Тим часом війна показала, хто справжні друзі України. Польща пліч-о-пліч бореться разом з нами проти російської збройної агресії. Їхні громадяни відправляють тони гуманітарки, надають прихистки, влаштовують протести і благодійні концерти. А політики відстоюють інтереси України на міжнародній арені. Поляки роблять це, адже усвідомлюють реальну загрозу поширення російської збройної агресії за межі українських кордонів. Буковинські громади також підтримують тісну співпрацю з польськими гмінами. Подробиці – далі. Співпраця чернівецьких громад з польськими гмінами триває вже багато років. Вона розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення. В плані обміну делегаціями, в плані обміну культурними програмами. А власне до війни вони нам надали допомогу у вигляді 12 автомобілів пожежних. Тобто весь Сторожинецький район практично був переобладнаний пожежною технікою, за що ми їм надзвичайно вдячні. А відтоді, відколи розпочалась війна, від цих керівників, від гміни Жгов, Матеуш Камінський, бурмістр, і бурмістр Томаш Жак з гміни Андрухів, це була просто неймовірна допомога. Я можу тільки сказати, що було передано, знову ж таки, чергових 12 автомобілів, але вже для потреб Збройних сил. Польська сторона доставляла автомобілі до кордону, а вже тут їх зустрічали українські волонтери. І далі передавали транспорт військові частини. Причому всі ці автомобілі не просто приїжджали автомобілі, вони були споряджені всім необхідним, і в тому числі засобами захисту, гігієни і так далі, і так далі. Все, що потрібно було військовослужбовцям. А ми вже організовували старших осіб, ті, хто мали 60+, вони доїжджали до кордону, забирали цей транспорт, доправляли до військової частини, а далі через військомат актами ми оформляли і робили передачу безпосередньо гміна, частина. Було кілька підрозділів, куди доправлялися, я не буду їх зараз називати, але це було і ТРО, це були і збройні частини, а два автомобілі нашим друзям, добрим нашим приятелям ми відправили навіть в Одесу. У них є так само велика потреба, це був пожежний автомобіль такого середнього класу і мікроавтобус пожежний операційний для того, щоб вони могли долати наслідки агресії Росії. Ярослав Бартош каже, допомогу для наших військових у Польщі збирають всі небайдужі – від підприємців до звичайних людей. Хотів би виразити неймовірну вдячність, наприклад, одному з підприємців Польщі, моєму колегі Ришарду Турській, який за власні кошти закупив 4 джипа і передав нашим збройним силам. Вони були передані в батальйон і зараз служать і користують нашим воїнам. Цього разу Буковина від польських гмін отримала фінансову допомогу, яку виділили напряму з місцевого бюджету. Звичайна подія, як на мене, це було рішення сесії гміни Андрухів, коли вони своїм рішенням вирішили передати грошову допомогу нашому волонтерському фонду з бюджету гміни $10 000. Все, я думаю, це так само значна сума. І взагалі така співпраця дає нам велику надію на те, що разом з польським народом в такій тісній боротьбі ми подолаємо нашого спільного ворога – Росію. Гроші від польських громад передали в Чернівецький міський волонтерський фонд «Милосердя». Коли польська сторона і бурмістр вирішив на сесії прийняти таке рішення, вони мені зателефонували безпосередньо з сесії, прямо під час проведення сесії, і на мій розсуд, щоб я запропонував їм один із варіантів волонтерського фонду, який буде гарантований. Я порадився з нашими колегами, які входять в групу «Єдиної альтернативи», і я вважаю, що це є дуже така порядна частина. Тому ці кошти направлені, вони будуть використані виключно для потреб Збройних сил. Дійсно, це такий якби унікальний випадок, коли кошти місцевого органу самоврядування були перераховані на рахунок нашого міського благодійного фонду «Милосердя». До речі, ми відновили діяльність нашого міського благодійного фонду «Милосердя», і він зараз починає активно працювати по допомозі як військовим, так і по іншим важливим, і в тому числі гуманітарним питанням. Зокрема, ми фактично приблизно за місяць витратили вже біля 800 тисяч гривень. Це кошти, які надійшли на рахунку фонду «Милосердя», саме на потреби військових. Тобто були закуплені певні витратні матеріали для автомобільної техніки, амуніція для наших військових. Тобто дуже активно йде такий процес.
Міський фонд милосердя існує вже 17 років. Втім, зараз його діяльність сконцентрована на допомозі Збройним силам України. У нас достатньо було багато коштів. Це гроші, які були перераховані, в тому числі, працівниками міської ради, там одноденний заробіток на підтримку ЗСУ, ще на початку війни. А далі благодійники, які бажають нас підтримувати, роблять це, тому що там є декілька рахунків, в тому числі і валютні, і в доларах, в євро, вже в злотих також, і в гривнях, зрозуміло. Тому закликаю всіх небайдужих це робити, тим більше, що діяльність фонду є прозора, підзвітна, тобто ми гарантуємо саме цільове використання цих коштів. Благодійні внески, підтримка небайдужих сусідів, волонтерські справи та героїзм наших військових. Віримо, що кожен на своєму місці робить неможливе задля нашої спільної перемоги. Олена Крічко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».